На тенісному турнірі в англійському Бірмінгемі через дощ не дограли одразу 5 поєдинків. Серед них і матч українки Еліни Світоліної проти іспанки Карли Суарес Наварро. Тенісистки встигли виграти одна в одної по сету 7-5 чи 4, а в третьому злива зупинила матч за рахунку 1-0 на користь Піренейки. Сьогодні суперниці спробують дограти зустріч. Переривалися поєдинки і в Лондоні. Щоправда, там, окрім негоди, ще прогреміла сенсація. Вже в першому раунді чоловічого турніру зачахлив ракетку другий Сієний та один з фаворитів Стен Ваврінка. Швейцарець за менш ніж півтори години капітулював перед іспанцем Фернандо Вердаско. Останній, хоча й припустився 6 подвійних помилок, тричі подав на виліт та відіграв всі 8 брейкпунктів. Майже 2 години виборював свою перемогу чинний чемпіон лондонського турніру Енді Маррей. Шотландець у 2 партіях здолав француза Ніколя Маю двічі по 7-6. Для Маррея це 5-та перемога над Маю у 6 зустрічах. В наступному колі Енді зіграє зі співвітчизником словенського походження Аляжем Беденом.